Економіка Бразилії у першому кварталі зросла на 9% за рахунок збільшення інвестицій, розвитку промисловості та агросектору. Проте головна причина – виваженість самих бразильців. Бразилія не дуже постраждала від кризи, адже наші люди не брали кредитів. Тому в період рецесії вони могли купувати товарів стільки, скільки і до неї. Це стимулювало підвищення внутрішнього попиту, а потім і зростання темпів виробництва. Ще один секрет бразильців – у зниженні податків на області, що розвиваються найдинамічніше. Так, на початку 2009-го президент Лула да Сілва знизив податок на автопродукцію. Щоб компенсувати збитки бюджету, підвищив зібрання з виробників тютюну та алкоголю. Зараз це дає плоди, кажуть експерти. Навіть економічні проблеми світових ринків Бразилію налякають. Занепад європейського господарства навряд чи суттєво позначиться на нашій економіці. Торговельні зв'язки між нами не такі сильні. А от США та Канада, наші головні партнери, вже знову почали отримувати прибутки. Тож, гадаю, Бразилію чекає зростання. Нині Бразилія займає 8 місце у світі за рівнем достатку населення. У разі, якщо позитивний приріст продовжиться, країна вже до кінця року може піднятися на одну сходинку вгору.